Валерій Лісков отримав на горіхи – словесно. Його колеги ніяк не можуть забути своєї популярності на російському телебаченні. Нагадаємо, канал «Росія-24» заявив про бажання нашої області стати автономною. Привід – звернення хмельницьких обранців до президента та прем'єр-міністра України, яке вони прийняли на позачерговій сесії обласної ради 1 червня. У ньому депутати просили перейти на договірні відносини у плані розподілу повноважень між Кабміном і владою на місцях. Та, як виявилось, проект звернення ніхто з депутатів не читав, просто повірили на слово авторитетному Валерію Ліскову. Ми всіх нас підставили, тому що на минулій сесії ми прийняли таке рішення, що ми стали героями каналів російських. Питання заключення угод – це європейська практика. Європейська практика з центральними органами влади. Зараз розбирається, хто ці ролики готував, хто знімав, хто скинув на 24 канал. Я його не дивлюся, цей 24 канал. Це фейки, так само, як і, що ми їмо немовлят, що ми п'ємо людську кров і інші питання. Коледж пристрастів вщухли, взялися до кадрових питань. На сьомій сесії представили нових керівників трьох комунальних підприємств краю. Фірму «Комунальники» очолив Дмитро Возняк. Кіновідеопрокат – Андрій Олесь. Віктору Гончару дістався найпроблемніший об'єкт – аеропорт Хмельницький. Вже багато років у нього вкладають шалені гроші. Та замість позитивних результатів постають нові проблеми. Одна з таких – земля. Вже більше 12 ділянок на території Литовища роздали. Хто і для кого – зараз вже з'ясовує прокуратура. На 8 ділянок передано до суду і встановлюються підстави їх передачі і законності. Дані землі відносяться до земель промисловості транспорту, а чомусь адміністрація з 9 по 12 рік передавала їх як землі особисто, землі сільськогосподарського призначення. Новому керівнику доведеться розбиратися із приватними літаками, які є на території аеропорту. Фірма, яка їх утримує, довгий час не сплачує гроші за оренду. Дане товариство на території комунального підприємства «Аеропорт Хмельницький» має нерухоме майно, а саме док-агрегатів і док-ангар. Відповідно до статутної документації, товариство виконує ремонтні роботи. Статус неробочих літаків – це є додаткове ремонтне обладнання. От на мою думку, скажіть. І вони говорять про те, що вони не будуть сплачувати відповідні кошти, тому що це їхній ангар, і в цьому ангарі вони здійснюють ремонт літаків. От я на комісії задавав питання, скажіть, будь ласка, хоча б за останніх 10 років, хоча б один літак там відремонтували? Уже вп'яте на розгляд депутатського корпусу внесли питання щодо надання Перлині Поділля дозволу користуватися надрами. Заволодіти свердловиною санаторно-оздоровчий комплекс намагається ще з 2006 року. За цей час вже навіть проклали шлях до мінеральних вод. Однак користуватися ними законно не мають права. Ба більше, суд першої інстанції скасував усі декларації на будівництво. Суд виграний в користь обласної адміністрації в зв'язку з тим, що було доведено, що з декларації на побудову свердловини, на початок побудови свердловини, на закінчення побудови свердловини були незаконні. Департамент екології теж проти подібних дозволів, переконує, розбазарювання мінеральних надр швидко призведе до знищення Збручанського родовища. Натомість деякі депутати стали на бік Перлини Поділля, мовляв, відмова у користуванні свердловиною – це знищення бізнесу. Можна назвати цю акцію таким відчуванням бізнесу. Слово таке відчування, тому що постійно звучається на бізнес. Люди працюють, забезпечують робочі місця. Сьогодні там є відповідальність перед працюючими, які сьогодні отримують заробітну плату. Це є дійсно перлина сьогодні Хмельницької області. І просто взявши тупо і обмеживши, ми створюємо такий прецедент, ми обмежуємо конкуренцію. Попри всі аргументи «за» і «проти», санаторно-курортному комплексу таки не дозволили користуватися мінеральною свердловиною. Не оминули увагою обласні обранці і учасників АТО. Депутати допоможуть придбати житло для бійця Андрія Панасюка з Нетішини. Також депутати обласної ради вирішили промоніторити ситуацію з водозабезпеченням, аби комплексно проаналізувати ситуацію і за потреби просити грошової допомоги у держави.